Володимир Зеленський підтвердив свою участь у саміті країн-членів НАТО, який відбудеться у Вільнюсі цього року. Про це стало відомо на брифінгу за результатами зустрічі президента України та генсека НАТО Єнса Столтенберга. Зеленський зазначив, що Україна очікує на конкретні кроки від НАТО щодо вступу України в Альянс та потребує гарантій безпеки. Якими могли би бути ці гарантії, в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. З цієї теми почнемо розмову з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю. Вітаю. Це така цікава специфічна новина про те, що Володимир Зеленський, за словами Єнса Столтенберга, погодився взяти участь у Вільнюсі в цій саміті НАТО в цьому, тому що офіційна позиція української дипломатії полягала в тому, що якщо на цьому саміті Україні не буде гарантовано членство в НАТО або якісь проговорені чіткі гарантії безпеки, то президент не має сенсу туди їхати, просто виступити там ритуально, посидіти кілька днів на засіданнях і повернутися назад. Потрібен якийсь результат. І якщо, за словами генсека НАТО, президент прийняв запрошення, то, очевидно, припустити, що якісь домовленості про рішення на саміті мають бути. Очевидно, що мова не йде про прямо, що нас візьмуть в НАТО у липні, але як гарантії безпеки ми можемо обмірковувати. На вашу думку, якими можуть бути ці гарантії безпеки від країн НАТО для України на цьому етапі? Якщо моя думка, то я виступаю за це і кажу, в принципі, на різних майданчиках, що нам потрібно, окрім гарантії безпеки, те, що ми зараз отримуємо, от підтримка, нам і так є підтримка НАТО, одначе ми хочемо більше зі зрозумілих причин. А що потрібно понад те, що ми зараз отримуємо? Я маю на увазі допомога зброєю, допомога розвідувальної інформації і багато чого іншого. Потрібно, як на мене, ставити питання про 2-3 пункти. Перше. І це серйозне питання, на яке має бути відповідь. Чи готові країни НАТО, нехай не весь Альянс, а окремі країни НАТО, взяти участь в наданні безпосередньо воєнної допомоги Україні, я маю на увазі в разі якогось загострення, в разі того, що Росія продовжує агресію, чи в разі того, що Росія по завершенню цієї війни починає нову війну, вступити безпосередньо в конфлікт. Тобто, чи готові вони прислати свої війська, надати зброю тощо. Далекобійно, зокрема, і зняти всі бар'єри, ось ці так звані червоні лінії. По літакам, по далекобійним, там, що іноді хтось малює тощо. Ось це перший момент, який би я став другий. Це технічний момент і стосується оборонної промисловості. Нам конче необхідно зайти на європейський ринок і спільно виробляти зброю. Це нашим компаніям «Укроборонпрому», чи вже нового концерну, який буде створюватися на його місці. Чому? Ну, тому що зараз Європейський Союз все ще захищає свій ринок. І доволі важко нам отримати доступ до виробництва снарядів 155 мм або іншої зброї, яку ми використовуємо. А для нас це підсилення, нам вже потрібно більше зброї. Потрібно. Це другий момент. Звідси третій момент, який так само дуже важливий для нас, це все ж таки фактори того, що і військова допомога, і зброя буде гарантовано надаватись Україні без жодних обговорень і обмежень. Потрібні кількості. Десь приблизно це і пропонувалося в тому драфті, який вийшов у нас і розроблявся про гарантії безпеки для України кілька місяців тому, якраз от із цим і зверталися. І ось тоді це дійсно можуть бути, скажімо, ті дієві гарантії. Звичайно, це викличе роздратування в Кремлі, але в них будь-що в них сам візит. Так. В них сам візит Столтенберга викликав. А це означає, що ми все ж таки на правильному шляху. Ось це, я думаю, ті гарантії безпеки. Тобто, умовно кажучи, от я скажу дуже просто, можливо, різкувати, але скажу, от ви готові застосувати, наприклад, ракети «Томагавк» в разі, якщо Росія почне обстрілювати Україну з Чорного моря або погрожувати в тому числі й НАТО, Румунії і Болгарії? Тощо. От, наприклад, це конкретне предметне питання. Або тоді ви готові надати Україні засоби ураження такі, які дадуть можливість знищити ці кораблі? От просто. Або знищити ці військові бази в Криму. Ось так, я думаю, і треба виходити щодо гарантії безпеки. Це можна трактувати як дещо так завищено і претензійно, але я думаю, що це справедливо. Ну, от про ракети дальності побільшеної, подовженої. Сьогодні Рамштайн. 11-й вже Рамштайн, якраз річниця від першого. Ми досі не можемо переконати партнерів надати нам ракети високої дальності 150 плюс кілометрів.
Чому? Чому у них оця червона лінія і вони упираються? Я думаю, що є моменти політичні і технічні. Я зараз поясню, чому. Справа в тому, що я думаю, що 150 JLSDB у нас є, судячи з географії уражень, по яким наносяться удари нашими силами, але нам потрібно більше. Мені здається, що тут завісу привідка... JLSDB – це ці бомби, керовані авіабомби. Ні, це тут JDAM. Тут JDAM, вони на 73 кілометри керовані, а JLSDB – це для хаймерсів на 150 кілометрів. Просто більша дальність, не на 80, на 150. Я думаю, що тут завісу частково привідкрив генерал Міллі. Американський, який сказав про те, що у них небагато атакамсів. Я думаю, що він сказав правду. Мені видається, на такому рівні ніхто б не говорив просто так. Він каже про те, що треба наростити їх виробництво, і зараз вони цим займаються, і тоді можна буде їх передавати в певній кількості, поки їх Сполучені Штати тримають для себе. Одначе, він тут же каже, але це не означає, що Україні не можуть бути передані ракети, такі як «Скальп», так, від британців, або іншого типу. І наш міністр оборони Резніков, він теж про це казав, для нас не важлива назва чи тип зброї, важливо, щоб вона виконувала завдання, тобто знищувала об'єкти ворога в тилу. І мені видається, що все ж таки, виходячи з того, що це питання пріоритетне, яке виноситься на Рамштайн, якесь рішення має бути ухвалено. Тобто, слухайте, неспроста ж фахівці приїздять, оглядають можливості застосування української авіації, наприклад, бомбардувальної літаками Су-24, тих же ракет «Скальп», які дальність мають від 270 кілометрів і далі британських. Але вони з повітряного пуску, відповідно, потрібно подивитись, наскільки українська авіація адаптована. Йдуть якісь підготування, приготування. Я думаю, все ж таки, що враховуючи те, що зараз і Захід підтримує Україну при проведенні контрнаступу, то очевидно, що, слухайте, якщо не буде літаків, а не буде ще далекобійного озброєння, ми ж розуміємо всі ризики. І ми свідомі цього і в Україні, і наші західні партнери. Financial Times про це пише так само. Вони ж бачать і говорять про те, що потрібна перевага повітрі, потрібно забезпечувати. І зараз же ж видно, як ідуть у нас фактично змагання з нашим ворогом. Тому що і Росія все зміцнює протиповітряною обороною. В Криму скоро села не залишиться, де не буде стояти ТОР чи панцир російський. От вони реально, вони просто все зміцнюють протиповітряною обороною, очікуючи, що все ж таки Україна зброю отримає. Чи отримає безпілотники, чи отримає засоби ураження відповідні. Зброю, так, в загальному, в множині такі. Ми наполягаємо на літаках вже тривалий час. Якщо їх винести за дужки, послухавши мотивацію американців, що стільки, скільки нам треба, у них нема, це дорого, довго і в нашому випадку не настільки ефективно, як ми собі уявляємо. Без авіації, що нам іще потрібно? Зрозуміло, що далекобійні ракети. І ще, на чому ми повинні зараз наполягати в першу чергу, на вашу думку? Велика кількість артилерійських боєприпасів, снарядів і додаткові засоби артилерійські. Що я маю на увазі? Наприклад, от ми говоримо про там засоби ППО чи якусь техніку військового ворога. Маючи снаряди «Екскалібур» великій кількості, високоточні, це як снайперська гвинтівка в артилерії, можна вражати конкретно кожну одиницю озброєнь, якусь важливу для Росії, або засоби ППО, або радари, або засоби радіоелектронної боротьби і так далі, чи їхню артилерію. Це важливий елемент. Наступний момент. Нам потрібно фактично зробити те з ворогом, що російські війська намагалися робити, наносячи удари по нашим позиціям, ось цей так званий вогневий вал. Тільки ми маємо зробити його більш точніше, розуміючи, що ми не можемо, в нас не буде стільки артилерійських снарядів, скільки було в них. Давайте визнаємо реальність. Але ми маємо це зробити таким чином, щоб ефективно використати і знищувати ось цей тил. Тому що зараз, от подивіться, я сказав про ППО, а от, наприклад, на півдні і частково на сході, вони розташовують свої вогневі точки артилерійські. Але це теж точки, які не розташовуються на 200 кілометрів кудись вглиб. Вони розташовані 30 кілометрів від фронту, 40, 50, 60. Тобто ми вже, підтягуючи і застосовуючи правильно контрбатарейну боротьбу, можемо їх знищувати. Це теж потрібно багато. І потрібно завершити те, що називається бронетанковий кулак. Тобто ми повинні накопичити якомога більше танків, бронетехніки, це вже безпосередньо, і мінометів. От я би виділив міни, міномети. Те, що Польща нам передає такі засоби, як ракоці, це дуже важливо. Тому що це самохідні міномети, які вирішують дуже багато завдань, як в захисті, так і в нападі. Ось це, на чому потрібно зосереджувати увагу. Тому що
Вочевидь, говорити про те, що ми зараз отримуємо ще якусь, знаєте, там, додаткову зброю, яка може перевернути хід війни, і це все буде дуже швидко, дуже стрімко, ну, хочеться в це вірити. Можливо, ця тема тримається в таємниці, це не кажуть, а вже десь наші бійці готуються до чогось. Але я все ж таки... Судячи зі слів Ганни Маляр, готуються, тому що контрнаступ... Він же ж не починається в один день, конкретно година, от почалося. Але, як сказав очільник розвідки, все буде, да? Будемо старатися, щоб було миттєво і досить так несподівано для ворога, для окупанта. Це теж важливо. Ну так, але Сунь Цзи казав, що треба заплутати ворога так, щоб в нього закрутилася голова від наших інформаційних повідомлень. Володимир, подивіться, зараз подивіться, що робиться в інформаційному просторі. Кажуть деякі політики, експерти і фахівці, що вони не можуть розібратися і дати тому раду. Начебто всі говорять про контрнаступ, але як, де, коли, що, як, чим, дуже важко собі уявити. Хтось там щось догадується, говорить. От мені так здається теж. І в цьому от інформаційна якась от зараз площина, вона так і приблизно виглядає. Ще ці витоки там. Що правда, що неправда, що було, як було і так далі. Тобто дезорієнтація, я думаю, ворога так само відбувається. Ну, але тоді є ризик, що він буде готуватися всюди одночасно. А чи їх вистачить для цього ресурсів? Поки що я вам скажу, поки що з того, що видно, готується найбільше на півдні. Ну, це ті повідомлення, які даються офіційні, де вони зміцнюють, готуються і готуються на Луганщині. Готується Сватова, Креміна. Зараз частково почали на Донеччині облаштовувати там позиції, але вони поки що там ще залишки наступальних дій проводять. Готуються, мається на увазі, окопуються? Окопуються, виставляють вже бліндажі. Не хочуть виходити на межі Донецької та Луганської областей? Я думаю, що ресурсів не вистачає для цього. Вони ж, їхній задум був в чому, розумієте? Тут же ж треба розуміти, що крім виходу на Донецьку область, у них був задум, що вони витягнуть найбоєздатніше крило українських військ на схід і знищать, а вони не змогли. Резерви готуються. І тепер вони розуміють, що а де ж резерви українські? Їх не витягнули, значить вони десь будуть застосовані. Відповідно, якщо вони готуються застосовувати, то ворог розуміє, що їм треба дещо більше приділити завдань обороні. Ми теж готуємося. Дякую, Олександре, що знайшли час для нашої розмови. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Також про те, які можливі гарантії безпеки для України, ми запитали у власного кореспондента Укрінформу у Брюсселі Дмитра Шкурка. Питання, які підняв пан Мусіяка, є доволі цікавими. Я так розумію, що йдеться перш за все про ті гарантії безпеки, які Україна хотіла б отримати або сподівається отримати під час Вільнівського саміту у липні поточного року. Можна зрозуміти, що всі ці питання, що торкаються гарантії безпеки, вони викладені в формулі миру, яка викладена в свою чергу президентом України Володимиром Зеленським. Якщо ви знаєте, і пан Мусіяка, напевно, знає, в рамках цього документу є так званий Київський компакт, який передбачає, зокрема, що західні наші союзники будуть надавати Україні посилену військову допомогу для того, щоб вона була спроможною самотужки, підкреслюю, протистояти будь-яким загрозам з боку Російської Федерації і самотужки відігравати такий стримуючий фактор, який зробить цю агресію майбутньому неможливою. В цьому контексті варто згадати про ту роль, яку вже зараз відіграє НАТО і про яку, власне кажучи, говорив вчора генеральний секретар НАТО, який відвідав Київ. Йдеться про те, що зараз НАТО не лише надає нам сучасні зразки натівської зброї, але розробляє довгострокову програму реформування, в тому числі збройних сил, органів управління і системи всієї забезпечення, що дозволить нам ефективно виконувати завдання з нашої власної оборони. Йдеться не просто там вдосконалення або якісь абстрактні реформи, йдеться про те, що ми, як Україна, отримали можливість відійти від пострадянських доктрин, концепцій та статутів на користь тих, скажімо так, правил і стратегічних концепцій, підходів, які сповідують наші союзники по НАТО. Таким чином, варто скористатися цими можливостями, і, на мій погляд, я, можливо, і помиляюся, але не варто зараз
ставити якісь ультиматуми, типа ми це будемо робити, це не будемо робити, туди ми поїдемо, сюди ми не поїдемо. Чому? Тому що так розмовляти з альянсом, який протягом року виділив Україні, я маю на увазі альянс і союзників по альянсу, виділили Україні суму 150 тисяч мільярдів євро, із яких 65 мільярдів євро спрямовано лише на забезпечення України озброєнням. Ну це, знаєте, було б не те, що наївним, але це було б на кшталт того, щоб ломитися у відкриті двері. Ну, по-перше, можна таким чином, ставлячи ультиматуми нашим друзям, розгубити союзників, які для нас дуже важливі у цій ситуації. А по-друге, давайте уявимо собі, що б з нами було, якщо б ці гроші, ця допомога не надходили в Україну. Зрозуміло, Україна б не здалася і не померла б, але замість того, щоб зараз формувати якісь сили для контрнаступу, ми б вели абсолютно затяжну партизанську боротьбу проти російських загарбників. Я думаю, що ми маємо цінувати ту допомогу, яку зараз нам надає Північно-Атлантичний альянс. Тепер, що стосується тих пропозицій, про які говорив пан Мосієнко, не коментуючи конкретно його висловлювання, але зважаючи на те, що така думка доволі широко поширена в українському суспільстві, я мушу сказати, що, власне кажучи, ми маємо не вставати в якусь таку, знаєте, позу ображеної людини, тому що зараз ситуація зовсім інша. Зараз весь західний світ виступає на нашому боці, і нам відлякувати його або ставити ультиматум зовсім не варто. В цьому контексті перша пропозиція стосовно того, що країни НАТО в рамках тих гарантій, про які говорив пан Мусіяка, що країни НАТО мають бути готовими надати у будь-який час свої війська для участі у війні в Україні, це означало б втягування цих країн у війну в Україні. Це якраз та вимога, яку можна було б ставити, якщо б ми були членами НАТО. Тобто це передбачено статтею 5 Вашингтонського договору про колективну безпеку. Але є невелика проблема. Вона зберігає в тому, що ми не є членами НАТО, і у нас не поширюється ця стаття 5 Вашингтонського договору. Таким чином, для того, щоб, скажімо, стати членом НАТО і стати під захист альянсу, нам потрібно спочатку завершити цю війну і зберегти себе як демократичну європейську країну. Як абсолютно справедливо зазначив Столтенберг, коли перебував в Києві, якщо, скажімо, Україні не вдасться цього відстояти, то тоді будь-які майбутні переговори про там наближення до НАТО України або про тим більше членство, вони не мають просто жодного сенсу. Тож таким чином нам треба скористатися цією допомогою, щоб відбити агресію і максимально посилити власні збройні сили для того, щоб вони були спроможними відбити таку агресію у майбутньому. В тому, що стосується зайти на ринок виробництва зброї для України, я не зовсім розумію, що значить зайти на ринок, але у цьому сенсі є певні обнадійливі сигнали, тому що на багатьох рівнях, і на політичному, і на експертному, я чув таку думку, що і союзники по НАТО, і наші партнери по Європейському Союзу, вони могли б вітати участь чи залучення України до виробництва боєприпасів, в тому числі на території України. Як пояснюють нам, мені точніше пояснюють ці люди, це б значно скоротило плече поставок і здешевило б виробництво. Таким чином, я не виключаю, що найближчим часом ми побачимо якийсь розвиток у цьому сенсі. До речі, в тому, що стосується боєприпасів, у мене є хороша новина. Буквально кілька годин тому спілкувалися ми з офіційним представником Європейського Союзу. Він сказав, що та суперечка у виробництві
боєприпасів, використання того 2 мільярда євро, який був спрямований на те, щоб стимулювати виробництво боєприпасів 155-го калібру на підприємствах європейської промисловості. Ця суперечка між країнами ЄС вже близька до завершення. І, тобто ми можемо чекати, що вже протягом наступних кількох днів буде знайдене погодження, і ми зможемо говорити про те, що ці замовлення будуть вже розміщені на європейських оборонних підприємствах у практичному сенсі. Остання теза про те, що нам, значить, європейські партнери чи партнери по НАТО мають надавати зброю без всяких обмежень і за першою вимогою, вона звучить дещо не те, що романтично, дещо наївно, тому що можна попросити шматок, наприклад, Луни там, або там відірвати промінь сонця. Але від цього, скажімо, легше нам абсолютно не стане. Тому що, наприклад, якщо зараз, повертаючись до тієї ж проблеми виробництва боєприпасів, зараз ми фактично використовуємо ті запаси, які є на складах у наших партнерів. І це, до речі, ми також маємо про це пам'ятати, це доволі велика проблема для самих партнерів, тому що, я не буду називати конкретні назви, але у деяких прибалтійських країнах використання власних резервів сягає 90%. Тобто це де-факто ставить під знак питання їх власну спроможність до самооборони. Я розумію, що зараз Україна приймає на себе головний тягар, але тим не менш, ми маємо розуміти і цінувати, що це є свого роду така, пожертва в цьому сенсі для України. Таким чином, нам, підсумовуючи те, що я сказав, нам треба абсолютно реалістично дивитися на речі і цінувати ту допомогу, яку нам практично надають наші союзники, майбутні союзники, нині партнери по НАТО у нашій жорстокій, абсолютно кривавій боротьбі з російським загарбником. І я думаю, що нам вдасться все ж таки перемогти цю навалу і зберегтися як демократична європейська країна, стати членом ЄС і стати членом НАТО і, власне кажучи, побудувати ту країну, про яку ми мріємо. А для цього нам треба чітко і абсолютно тверезо оцінювати ту ситуацію, в якій ми знаходимося зараз.